Це вже третій апарат штучної вентиляції легенів в обласній клінічній лікарні. Гроші на його придбання збирали на краудфандинговій платформі «Мрій дій». Долучались до збору будь-якими сумами. Підприємство, де працює Христина Риманчук, перерахувало 60 тисяч гривень. Для громадян на даному місці може опинитись будь-хто, в тому числі і співробітник, і пересічний городянин міста. І, в принципі, це дуже така серйозна ініціатива, і кошти збирались не так, може, швидко, як хотілося би, але по факту дуже багато підприємств і простих громадян об'єдналися, додали своїх зусиль, і, як ми бачимо сьогодні, результат того вартий. Співзасновник організації «Мрій дій» Максим Брєвда говорить, отримали більше 550 платежів. Модель апарату в процесі придбання змінювали 3 рази. Щось змінювалось, і ми отримували спалах негативу. Буцімто ми робимо щось не те. Ніхто не розумів, що неможливо з самого початку забронювати, не маючи на це гроші. Адже ніхто не бронював, виробництво завантажене, з Китаю постачання зірвалось. Знаю, були випадки, коли не встигали вивезти обладнання з Китаю і анулювали контракт. Сума збору вийшла 606 тисяч. Це те, що стосується апарату. Окрім цього, в нас це був збір на засоби захисту, більш ніж 350 тисяч. Ми виділили на закупівлю цих засобів. Обладнання нам обійшлось в 606 тисяч, а ринкова його вартість – близько 800. Завдяки нашому постачальнику це обійшлося дешевше, адже це була благочинність. Організація «Мрій дій» передала обладнання на баланс лікарні через 2 місяці після оголошення збору коштів. Зараз все працює в тестовому режимі. Іскусственне легке, воно і приміняється для тестування апаратури штучної вентиляції легких. Ми його підключили для демонстрації роботи апарата в режимі по об'єму. Цей апарат необхідний для проведення вентиляції легенів пацієнтів з тяжкою дихальною недостатністю та інших патологій. Монітор же підходить для всіх пацієнтів. Цього обладнання катастрофічно не вистачає завжди у нашому відділенні. Говорить, апарат легкий та компактний. Він включає в себе компресор, датчики, клапани та регулятор швидкості, з якою кисень подаватимуть в легені. Дуже важлива деталь – капнограф. На багатьох апаратах ШВЛ ця деталь не входить в комплектацію та коштує значну суму грошей. Має це бути обігрівач. Його обіцяли нам привезти через тиждень. Монітор, каже, універсальна річ для зчитування інформації про стан пацієнтів. Він вимірює тиск, пульс, насиченість крові киснем, частоту дихання, робить електрокардіограму тощо. 99 – це насичення кислородом крові. Це те, що найперше, що змеряють при поступленні пацієнтів з тяжкою дихальною недостатністю, в тому числі при коронавірусі. Хворих на коронавірус в обласній лікарні немає, говорить головний лікар Петро Римар. Апарат штучної вентиляції легенів використовуватимуть в реанімаційному відділенні. До нас поступають хворі, які були з підозрою, з пневмоніями, які не зв'язані з коронавірусом. І ми якраз займаємося таким лікуванням по своїх відділеннях, і часто дуже вони якраз знаходяться в реанімації. Лікарня велика і необхідність в цьому постійна. Катерина Максименко, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв.